Представляємо вашій увазі авторську ложку для взуття Desire від В'ячеслава Дідковського. Характеристики. Матеріали – латунь, мідь та дерево. Довжина 60 см, вага 500 грамів. Цей шедевр створений справжнім митцем – сучасним українським скульптором В'ячеславом Дідковським. Так що ця робота не просто виконуватиме свої прямі функції, а й доповнюватиме будь-який інтер'єр. Ложка Desire буде чудовим презентом, який ви можете купити в інтернет-магазині «Фама» та подарувати собі або друзям.